Козака Сіромаху запам'ятали ще з 8-го сезону шоу «Голос країни», де він виступав з піснею «Засвіт встали козаченьки». І ось 30 березня за підтримки Комітету допомоги Україні Монреаль вперше зустрічав цього неординарного і надзвичайного артиста на благодійному концерті. Козак Сіромаха віддає 100% коштів від продажу квитків Комітету допомоги Україні місто Монреаль для допомоги Збройним силам України. Якщо не сіяти, то не зривати, як ми будемо жити, де ми будемо забувати, з ким ми б'ємося, від кого захищаємось, немає часу ображатись, треба оборонятись, серцем відкривати, добою відкривати, до батьків відкривати, з любов'ю відкривати, іда, з любов'ю відкривати, іда, до батьків відкривати. Хунта бандера, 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 хунта. За останню добу, поспілкувавшись з цією людиною, зрозуміла, що я десь на рівні людини, яка починає ходити і вчитися читати. Тому що просто спілкування з цим людиною, з цією людиною, або просто перебувати поруч з ним, це пізнавати абсолютно щось нове. Нове про життя, нове про нашу історію, нове про себе, нове про те, яке є сьогодення і яким має бути наше майбуття. Ми, ставши самі людьми, ми вчимо весь світ бути людьми. Але щоб навчитися бути людиною, умова війти в цей вибраційний, як мінімум, 13-мірний простір. Це як мінімум, тому що нинішня українська мова в 13-мірному просторі знаходиться, але справжня українська мова – це 40-мірний вимір, це розуміння задума Божого. І до цього рівня треба вже дійти самостійно, або, як кажуть, коли мозок працює на всі 100%, хто знає. Це колективне мислення на чистому божественному рівні. Тільки на цьому рівні запускається оцей от огромний агрегат, який, ну, зараз, наскільки ми його використовуємо? 60%? Та брехня. 60% ми вже багами влітали. Я працював свій час вчителем 1, 2, 3 класу, я вчив дітей читати. Я розумію, що кожна літера і от слово, яке ми використовуємо, має дуже потужну силу. Українська мова – це божественна мова. Це мова сонця, це дуже велика сила. І саме ця мова запускає енергетику на 13-мірному вимірі. Но, за кожне слово ми маємо бути відповідальні. За кожне слово. Ми не красуємося словами. Ми відповідаємо за кожне слово, яке сказано перед пращурами, перед батьком вишнім, перед матір'ю землі. Тому що життя – це підготовка, це урок, але іспит – це буде смерть, ну як смерть, умовна смерть, тобто вихід з цього тіла. І з яким натрієм ти будеш виходити, це вже інше питання. Тобто, от саме в якому натрії ти будеш виходити і що, яка ситуація в цей час буде відбуватися. Тобто, питання в тому, як нам жити, що робити, куди направлятися. У кожної людини є своя доля, у кожної людини є свої пращури, у кожної людини є сакральне ім'я Бога. Бог один. Імен у мене в нього багато. Мене хрестили Олександр. Друзі кликали Шуріком. Дівчата кликали Саньочик. Козаки кличуть Сіромаха. Духовний вчитель назвав мене Суніл Мохан. Оп'яненою любові до Бога, хоча я не вживаю алкоголь. Я п'яний, тому що я спілкуюсь з батьком, я божевільний. Розумієте, імен багато, але сутність одна. Та ж сама, як і у Творця. Я особистість, ти особистість. Всі ми особистість. Я відношусь до людей як до особистості. Як до особистості. Це найголовніше, це от саме природнє. Це. Все інше, панти, хто чим займається, цікаво. Я брейкдансом займався, досі 40, за 40 вже мені пішло, Микола бачить, я полюбляю в басейн сам там сягнути, і коли добра музика потанцювати, а поки гайнути теж ми полюбляємо. Вот. Але саме я знаю, що я співаю завжди. Що б мені не сказали, я буду все робити. Прибрати туалет – це не питання. Помивши руки, прийнявши мовиння, приготувати харч – не питання. Допомогти взяти зброю, піти з хлопцями погарцювати – не питання. Місце часу обставини. Чим би не займався, у тебе є мрії в житті?
Так. Дипломатом вот. Хочу стати. Ну, дипломатом, все, ну, це нам, можливо, навіть не мрія, це є бажання. І розумієте, що бажання здійснювати легше, ніж мрія. Ми, можливо, ще не завжди розуміємо, що таке мрія. Розумієте, в мене в дитинстві був такий список. Зараз, це ж я образно мовити, знаєш, ми любимо Патервіні. У мене я в 90-х роках був бомжом. Ну як це, без хатки. Я жив в Дніпрі в дуже важких умовах. Але в мене був, я різнився від тих, ну як, моя мама назвала шлюбки. Різнився від них. Чим? У мене була мрія. У мене була мрія, але в мене було ще багато бажань. Перше бажання в мене було створити перший реп-гурт. Ну, реп-гурт створити взагалі, тому що в 90-х роках мати трьохповерховий будинок, мати вищу освіту, побувати за кордоном, познайомитись з усіма релігіями. Коли мама знайшла той список, каже, ти глазади, ти хоча б собі дупу прикручив. Трьохповерховий будинок, зіркою він хоче стати. В 97-му році я створив перший реп-гурт в Дніпрі. В 99-му році я з цим гуртом взяв перше місце на фестивалі всеукраїнським червоним гуртом. Без батьківських грошей. Хто знає такі гурти «Панок на Майдані Кона», вони були нашими тут все одно. На час чи вони. Розумієте? І знову ж таки, це була не мрія, це було бажання. Я не так давно колись переїжджав там з хати, з квартири маминої. Мамка сказала, забери своє сміття. Я переїжджав в трьохповерховий будинок в селі. Ну, третій поверх я вже потім так будував, це було горище, яке тікло. Але вже ми, ну, коли я прибрав такий стан, мама рідна, що я не робив? Я вже потім знав. Але потім думаю, ну, коли ми вже прибрали той дах, то ми можемо ну, ще зробити один поверх. Чому б ні? Тому що діточок буде, в мене їх троє. І ніхто мені не друг, ніхто мені не ворог, всі ми вчителя. До ворога я відношуся з повагою, любов'ю. З любов'ю я буду бити так, щоб не піднявся. Без агресії, без ненависті. Тобто я люблю, поважаю всіх, це природа людини, природа любові. Але життя – це гра. Мати машину, будинок, гроші, родину, статок – це теж побічний ефект. Він може бути, але це не кінцева мета. Це лише інструмент, яким я користуюся для здійснення моєї мрії. Буваємо, хто ми є. Зуби шайтан показує на місто, все добре, бо він так не любить перельотів. Де Дніпро, косама з порою, де када співає. Остре води вони, Боже, вільний,